що, Юра, не купив, так? Да? Я не купив, бо нема продавця там всередині. А-а-а. Нема вивіски висить, потрібен продавець, того з'їли. З'їли канібали. І номер телефону. Хто їсть цих продавців? Ви що хотіли купити? Газету. О, газету. Що, їдемо до них через Чанку, так? Як ви читаєте? Газета цього місця. Купі-продай називається. Чи шостий відділ йде? Неофіційний працівник міліції. Так? Так. О, тут рідна подільська школа справа. Дюсеаф. Не Дюсеаф, а шкі подільські. О, мій однокласник пішов, Ігорка. А, я бачу. Перше графіті вон на тій стіні. Да, воно це зелене з краю, велике. Там написано Jasper, і таке привидіння намальоване. Це я забув. Так, набомбив на стіні. А саме перше, це було, ми жартували, ми довго ніяк не могли спортити ту стіну, і бетонний забор там на об'їзді. Їхали два моїх друга і каже, ви що, сутіньори? І ми вирішили написати такий сутіньорс. Але це не було, це було такий, типу, ну, прес-реліз наш. А потім пішли вже графіті. Малювати, так. Да. Цікаво. Та ти малий був, скільки мені було? 13 чи 14 років мені. Вже портив стіни був. Ай-яй-яй-яй. Тебе знову крутики в там. А? Знаєте, да, у мене так відростає. Ну. Старі. Я сьогодні хочу до пахірмахера сходити. А, ну. Кіоски, я тут колись були, їх немає. Так. Машу на об'їзд можна їхати, тоді там брали, так? Там брали, ну. Це їдемо. Колись був тут, але його забрали. А от він є. Тут то? Ні, ззаді ми вже проїхали його, але я тут можу збігати. А, на об'їзд. Добре. Юра, там є в тій рукавичці всередині такі. Нема. Ні. Ти колись літак стояв замість Христа? Ага, я пригадую, мені тато показував. В кожному районі. Тут, так, аеропорт дуже серйозний. Аеродром був воєнний. Дуже серйозний. Дивися, башка. Прошу. Нічого, нічого. Бойовий аеродром тут був. Бойові літаки тут стрілювалися. Угу. Німці їдуть. Леоні. Так. Ті хатки, що от тако тут, то вони завжди так розвалюються. Кожний рік підлати, там не все одно. Ламається. О, бамбуки тут ще живуть. Можна сюди повернути. Так,
Ой. Більш пиріжки. Десь робить, десь річка і дамбу, опори для дамби, річка тече. Тут до річки залишилося 200 метрів. За цими домами річка тече, розліва. Ти що, мозик? А ось тут було сюди? Ні, це